критикувати, ну, навіщо тоді воювати? Знаєте, може це трохи жорстоко буде сказано, але я вже за той час, поки лікуюся, цю фразу двічі використовував. Якби ми так воювали, як ви працюєте, то ворог вже б парад на Хрещатику проводив би давно. Тому не треба так казати, треба подивитись на себе і робити це максимально можливе для перемоги, для загальної перемоги. Нас любить прикритикувати ТЦК. От десь щось зловили, десь щось. До речі, в адресу журналістів.